Всіх вітаю! У мене сьогодні нове відео, в якому я хочу розповісти вам, ну, зізнатися вам, по-перше, я той самий класичний перепшикувач ароматів. Якщо ви не знаєте, хто такий перепшикувач ароматів, це той самий класичний оверспреєр англійською мовою. Я просто... Допоможіть мені! Я не можу підібрати слово, яке б дуже добре сказало те, що я хочу сказати. Тобто це та людина, яка дуже багато робить пшиків аромату. Оверспреєр. Це перепшикувач чи ні? На вашу думку, як це? Ну і по-друге, я хочу вам подякувати за вашу підтримку, яку ви мені надали під моїми відео українською мовою. Я буду продовжувати їх робити. І дякую вам за допомогу і за розуміння, що інколи у мене будуть там проскакувати слова російською мовою, і сподіваюся, що з кожним разом, з кожним відео це все буде менше і менше, але це буде. І дякую вам за вашу за ваше добре ставлення до мене і до моєї української мови. Отак. Сьогодні хочу вам розказати про цей оверспрей, перепшикування ароматів, чому мені це подобається, скільки я роблю пшиків, куди я аромати наношу, які аромати я наношу, які я не наношу і куди я аромати не наношу зовсім. Давайте розпочнемо з цього, куди я аромати зовсім не наношу. Є два таких момента, куди я аромати не наношу. Перший аромат – це коли я йду у лікарню. Причому зовсім не важливо, чи я йду у лікарню, наприклад, навіть не у лікарню, а просто до лікаря для того, щоб він мені дав рецепт на, я не знаю, я користуюся помазюкою від псоріазу. Ось, якщо у мене закінчився рецепт, то він мені потрібен, і мені потрібно піти до лікаря. І ось, ну, це, ну, нормальна така процедура, але все одно я не користуюся парфумом. Бо я не хочу, щоб була ця асоціація, знаєте, парфум, лікарня. Навіть якщо у лікарні я піду для того, щоб забрати, я не знаю, там, результати, там, чогось, все добре, все нормально, я все одно не буду користуватися парфумом. І ще деякі лікарні, там прямо на дверях написано, що парфумом користуватися не можна, коли ви у лікарні. Але, ну, це не зовсім так, тому що я багато разів чула від персоналу, який у лікарні працює, що на них теж є аромат. Тобто це таке правило, але я дуже багато разів бачила, що воно не дуже не всі його дотримуються. Інша річ, це, ну, інколи нам доводиться йти на якесь там останнє прощавай людям, які ось були і зараз їх вже немає. Це така, знаєте, оказія сумна, дуже сумна, тому я не використовую ніколи парфуми. І я не думаю, що це добре використовувати парфуми. Тому що буде така, знаєте, стійка асоціація, оцей парфум і оця людина, яка була, яка жила, і зараз її вже немає. І я цього хочу просто, ну, щоб цього у мене не було, тому як оце все закінчується, я можу вийти, я можу напшикатися парфумом, і у мене вже не буде асоціації цієї. Не буде у голові, але я оце дві такі речі, яких я дотримуюсь щодо парфумів. Ще одна річ, інколи мені пишуть, знаєш, щось там 8 пшиків, а 8 пшиків – це ці оці 8 пшиків, що я роблю
Завжди це мої такі, знаєте, канонічні 8 пшиків. Я їх дотримуюсь. Звісно, що їх може бути менше, їх може бути трішечки більше, їх може бути набагато більше, наприклад, навіть 15. Але 8 це оце та кількість, яка для мене, ну така, для кожного парфуму я роблю 8 пшиків. І звісно, що є такі парфуми, як, наприклад, оцей. Це дуже класний парфум. Це Jungle. Jungle, Kenzo Jungle Elephant. Це слон. І він для мене навіть одного пшику буде забагато. Бо він дуже, тут дуже багато спецій. Це той аромат, в якому я не зможу нормально дихнути. І те ж саме стосується ароматів, наприклад, з трояндою. Це теж, знаєте, для мене це дуже, дуже важкі аромати. Я не полюбляю троянду, я не люблю уди. Тому для мене ці аромати, у котрих ці ось ноти вони такі предомінантні, для мене це важкенько, тому з цими ароматами я не можу там зробити 10 пшиків. Я не можу навіть зробити там 1-2, можу, але не хочу. Так що, як на мене, то оця ось перепшикування ароматів, воно залежить ще і від нот цих ароматів. І звісно, принаймні у мене є така тенденція перепшикувати якраз ті аромати, які мені дуже-дуже-дуже подобаються. Давайте я розпочну вам їх показувати, бо у мене тут будуть доволі багатько ароматів, і всі аромати, що у мене тут будуть, то вони всі будуть під відео з таймстемпами. Вам не потрібно нічого там записувати собі. Calvin Klein One. Там ще щось є. От тут бачите, ще щось є. Це один з найулюбленіших парфумів. Це супер класний унісекс аромат. Я його дуже люблю і я його можу перепшикати. Можу. І повірте мені, що навіть якщо ви зробите 20 пшиків, воно не буде страшно. Це не буде кошмарно, це не буде так, що ви не зможете нормально дихати. Бо сама композиція цього аромата така, сама текстура, і я розумію, що може текстура це не те слово, що можна всюди застосовувати до аромата, але це доволі такий прозорий аромат. Він не дуже, це не плотний аромат, це не такий аромат, це не троянда, це не уд, це не, я не знаю, не пало-санто, це не сандал, це не пачулі, це цитруси, це багато цитрусів, це багато квітів, це багато фруктів. Ось, з цим ароматом я можу навіть так дуже багато пшиків зробити. Ще один аромат. І на цьому ароматі я якраз і продемонструю, як я наношу пшики і куди я їх роблю. Це аромат, який я купила у городі Грас у Франції. І у бутіке. І це була та жіночка, що продала цей аромат. Це є парфумеро цього аромата. Це у нас квіти вишні. І я вам зараз покажу, продемонструю, як я наношу ці квіти вишні. Так. Якщо мені мало, отак. Оце моя така програма мінімум з цим ароматом. Це програма мінімум. Цей аромат, на жаль, він дуже нестійкий. У нього стійкість, вона така, годину, може півтори години. Бо це не eau de parfum, це не туалетна вода. Це просто вода. Вода усіх квітів вишні. Тобто це такий, як одеколон, я можу сказати.
Ви помітили, що я наношу аромати ось сюди. Це тому, що коли я спілкуюсь з людьми, я не спілкуюсь спиною з людьми. Я з людьми спілкуюсь обличчям. І я хочу, коли я спілкуюсь з людьми, щоб, ну, ми ж дивимося один одному в очі. І, тобто, весь аромат, він, щоб він йшов ось прямо від голови. Тобто, ось саме для цього я наношу аромати отак. Ви помітили, що там деякі аромати, там трішечки капнуло і на волосся теж, і багато хто каже, що не можна алкоголь на волосся. Я так теж кажу тим, хто купує аромати. Але, по-перше, я не знаю, як часто ви моєте голову. Я свою мою голову кожен день. І для мене я роблю маску і все, що потрібно. Тобто, ну, трішечки аромату, трішечки алкоголю. І я навіть не впевнена, що тут він є, той алкоголь, знаєте, бо воно таке нестойке. Тобто, як на мене, у тій кількості, яка там попадає на волосся, я не думаю, що це якесь там страшне діло для волосся. Ось так я завжди наношу аромат. Я ніколи, ви побачили, я ніколи не роблю оце. Бо коли ви розтираєте оцей парфум, оці молекули, ви просто порушуєте цілісність аромату. Це не потрібно робити. Наприклад, мій чоловік ще пшикає ось сюди, назад. Іноді, коли він, наприклад, у шортах, у коротких шортах, то він ще і під коліна може напшикати. Я цього не роблю, я під коліна не пшикаю, бо влітку я ніколи днем не ходжу в шортах, бо я не хочу обгорати. Бо коли я обгораю, знаєте, це дуже боляче. І саме і я обгораю, це боляче. Але ще є одна річ, що якщо б я обгорала, і я була після цього ще й такого, знаєте, ну, красивого кольору, там, коричневого, то, ну, ладно, що робити. Але я такий, знаєте, червоний помідор, який дуже страждає декілька днів, і потім перетвориться на білу курку. Ну, тобто, біла курка, помідор, біла курка, оце і все. Тому я ходжу принаймні тоді, коли є сонце, я завжди ходжу у штанах. Тобто для мене пшикати, наприклад, під коліно, це, ну, таке, знаєте, я не знаю. Я цього не роблю. Ось. Далі. Ну і коли ви спілкуєтесь з людьми, ну, звісно, що ви хочете, щоб від вас пахло. Тобто оце голова, може там трішечки щось впаде на кофту, на блузку, на рубашку, на тішорт. Нормально. Ось. Але я наношу аромати саме сюди. Ще один аромат, який у мене тенденція є з цим ароматом, я з ним можу дуже, знаєте, дуже багато його. Це Акодіджо від Джорджо Армані. Це дуже-дуже класний аромат, акватичний аромат, фруктовий аромат, квітковий аромат. Це 90, слухайте, не пам'ятаю, 6-й, 5-й, щось таке. Дуже класний аромат. Він навіть сьогодні, на сьогоднішній день актуальний. Це не аромат, який, знаєте, там, ну, прям почуваєш. Ну, тобто, ви почуваєте, що це акватика, і ви знаєте, що ця акватика, вона була актуальна на початку 2000-х, навіть трішечки там раніше. Там, наприкінці 90-х років, ви знаєте, що це було так. Тобто, цей аромат, ви просто знаєте, що пік, ну, я не знаю, там, слави цього аромату, він якраз був тоді, але він і навіть сьогодні цей аромат дуже класний, дуже актуальний. І з ним я можу дуже перепшикувати. Ще один аромат, з яким я дуже можу перепшикувати, і це частично через самий
через сам аромат. Це аква алегорія, і у мене тутті ківі. І оцей тутті ківі – це єдиний аромат, який в мене є від аква алегорія, насправді. Єдиний аромат у повному розмірі, бо, знаєте, ці аромати, вони класні, вони симпатичні, вони дуже ароматні, але вони дуже нестійкі. І якщо ми просто поміркуємо про те, скільки цей аромат зараз коштує, і яка у нього нестійкість, ну, вони просто, ну, не можуть продаватися по таким цінам, по яким вони зараз продаються, бо це, ну, щось, це щось нереальне. На жаль, я можу зробити навіть 20 пшиків цього аромату. Я вам, чесно кажучи, можу сказати, що цей аромат на мені буде, ну, може, годин-дві, а може й менше, ніж 2 години. Тобто перепшикатись з цим ароматом, ну, це нормально. Це нормально, бо інакше вас просто не буде чути. Ще, я знаю, є багато людей, які покупають собі парфум, той, що їм подобається, і вони там роблять, наприклад, один пшик, як трішечки випки води, і вони роблять один пшик от сюди, і все. І я розумію, і я така сама, я аромати ношу для себе. Я ношу ті аромати, що мені подобаються, тільки для себе. Я наношу косметику тільки для себе, а не тому, що там комусь я хочу сподобатись. Ні. Але якщо багато людей покупають аромати для того, щоб сподобатися іншим людям. І якщо ти хочеш, щоб ти сподобався іншим людям, чи просто через цей парфум, то тоді зроби так, щоб цей парфум було на тебе чути, на тобі чути, бо його не чути. Бо коли ти робиш один пшик ось сюди, його не чути. Тому зроби 2-3, і є люди, які, ну, нехтують своїми обов'язками купатися, митися. У них є ванна, у них є вода, але вони цього не роблять. Вони якось не думають про те, що це їх запахи можуть нас образити. Але коли ми, наприклад, там перепшикуємось, то всі кажуть, що ось ти перепшикався. Тобто і тут таке саме, ніхто тобі не буде казати, ну, може там. Ну, якщо ти зробиш 2-3 пшика, то все буде добре. Тобто зроби ці 2-3 пшика, 5 пшиків, щоб тебе було чути. І тобі теж буде приємно, коли на тобі є класний аромат. Я за це. І ще хочу сказати, що є така стигма. Ну, наприклад, мені дуже подобаються аромати. Наприклад, коли я роблю 10 пшиків аромату, то хтось може сказати: багато, це забагато, навіщо ти так багато робиш? І все це через те, що я полюбляю аромати, що я знаю, що мені вони подобаються, що в мене вони є, і я роблю 10 пшиків, то хтось може сказати, що ти зробив забагато. Бо це установлений факт, що мені аромати подобаються, і вони в мене є. А якщо хтось інший, людина, яка один день користується ароматом, 2 чи 3 дня не користується, зробить 10 пшиків, то можливість така є, що ніхто навіть не помітить, що на неї є там, що у неї 10 пшиків того аромату. І ось така є стигма. Це я помічала. Я дуже хочу, щоб ви теж мені сказали, чи ви таке відчуваєте, чи ні. Ще одна річ, що я вам хочу сказати, і це такий, знаєте, це міф, який я хочу, щоб його не було. Деякі люди кажуть, що якщо ось у тебе ніша, то ніша – це автоматично щось таке стійке, щось таке класне, ярке. Якщо в тебе не ніша, і це може бути мас або люкс, то це не стійка штука. Ось вам, будь ласочка, декілька ароматів. Перший аромат – це аромат артизан. Це
Те полугоне і те – це чай для літа, і це у нас Акко ді Парма, і це у нас Фіко ді Амальфі. Це амальфітанська фіга. І один, і другий, і перший, і другий аромат – це дуже нестійкі аромати. І один, і другий аромат мені потрібно робити так доволі багато пшиків, щоб їх відчувати на собі. І один, і другий аромат – це ніша. І один, і другий аромат достатньо багато коштують. Тому це міф. Це міф, що коли ніша, то це стійке. Якщо це не ніша, то це не стійке. Бренди ніша або не ніша, або мас, або люкс, вони роблять різні аромати. І деякі аромати вони є більш стійкі, деякі більш такі, знаєте, розведені водою, деякі дуже-дуже-дуже багато від них, знаєте, така проєкція аромата, а у деяких такого немає зовсім. Тобто те, що цей бренд – це ніша або не ніша, це нічого не вирішує. Вам потрібно дивитися просто від аромату до аромату. Ось вам ще один приклад, і цей приклад – це Пінхалігонс. І це у нас The Impudent Cousin Matthew. Це кузен Matthew. Це кузен Matthew, котрий дуже класний. Це цитруси, це трішечки мускуса. Це дуже-дуже класний, чудовий аромат. І стійкість в ньому є. Але ця стійкість в ньому не на 200, скільки він зараз коштує? Він зараз коштує десь 250 євро. Вона не на 250 євро, оця стійкість. І ось цей, знаєте, там шлейф, це не на ці гроші. Тобто все залежить від аромату до аромату, люди. І нам на це потрібно дивитися, а не на бренд. Ось я вам ще покажу два бренди. І так сталося, що обидва ці бренди – це ніша. І з цією нішою, з цими ароматами я можу бути впевнена, що я можу зробити 20 пшиків і все буде добре. Це Ательє Колонь, і це Джо Малон, і це у нас англійська груша і фрезія, а це у нас Гранд Неролі, це у нас великий Неролі. І той аромат, і той мені дуже подобається, але, на жаль, і той, вони дуже нестійкі. І я хочу сказати, що це стосується моєї шкіри. Я вам ще одну річ розповім. Стосується це моєї шкіри, я так сказала, тому що ми всі знаємо бренд Монталь. І у цього бренда Монталь є аромат, який називається Intense Cafe. Інтенсивна кава. І ось ця інтенсивна кава, наприклад, на мені влітку, навіть 2 години не може протриматися. Тому дуже залежить це від аромата, залежить від сезона, залежить від шкіри людини, залежить від того, яка вологість. Якщо дуже велика вологість, наприклад, там, я не знаю, 80% вологість, то який би там аромат ви не пшикали, він просто не буде на вас триматися, бо він просто буде виходити з вас. Тобто потрібно ще дивитися на ці фактори. І звісно, коли літо, коли жарко, коли спека, коли ви там трішечки спотіти можете, коли вологість велика, то ви можете зробити і 15 пшиків, і 20 пшиків, наприклад, цього аромату, і все буде добре, все буде класно. А, наприклад, якщо ви, чи навіть якогось більш такого кріпкого аромату, а якщо ви зробите ті ж самі пшики, наприклад, через там 6-7 місяців, то, можливо, це буде занадто. Тобто оці всі фактори, їх потрібно брати. До них потрібно, на них потрібно звертати увагу, бо це важливо. Це важливо. Оце все, що
навколо нас дуже важливо. Плюс наша шкіра. Є така шкіра, яка, наприклад, не тримає парфуми. І ви можете зробити 20 пшиків, і все буде добре. А є такі шкіри, які тримають дуже добре. І така людина, вона зробить 3-4 пшика, і все клас. Давайте далі. Я ж вам розкажу про ці аромати. Я, до речі, оцей аромат, я про нього вам розповідала, хто дивився моє відео про ці аромати на російськомовному, ну, це відео було на російській мові. Я розповідала, що цей аромат, він не дуже стійкий, і це так і є. На жаль, я припинила покупати ці аромати, я їх покупала раніше на офіційному сайті. А потім щось трапилось, я не знаю, офіційний сайт не відсилає зараз аромати поза Францію та поза, мені здається, Емірати Арабські. Ось. Але всі аромати, які у мене є від цього бренду, я їх всі брала по знижкам. Всі. Бо, на мою думку, ці аромати без знижок їх купати не треба, бо вони дуже нестійкі, і знаєте, цей аромат, ну, він не коштує там 140 євро, 130 євро, чи скільки він там зараз коштує. Бо стійкість у нього, ну, дуже мала. І я розумію, що це ніша, я розумію, що це там вишуканий аромат, класна бутилка, все зроблено як потрібно, але ні, це дуже великі гроші за отакий аромат. Все те ж саме стосується і ось оцього класнючого аромату англійська груша та фрезі. На жаль, на превеликий жаль, я дуже люблю цей аромат. Це мій найулюбленіший аромат від цього бренду. На жаль, тут теж така ж сама історія. Це нестійкий аромат, і я з ним можу зробити 10 пшиків і 20 пшиків, і все буде добре. Так, інтенсивність, вона є спочатку, вона є, але потім дуже швидко воно все якось так раз і уходить. І ще хочу розповісти про цей аромат. Це, знаєте, це ніша, але сам бренд – це не нішовий аромат. Це Lancôme, це Maison Lancôme, це у нас водний жасмін. Це, ну, назва аромату, вона каже, що, ну, аромат не дуже буде стійкий, бо жасмін у нас жасмін, але він такий водний. І так і є, насправді, це не дуже стійкий аромат, на жаль, але він дуже класний. І з цим ароматом я теж можу дуже-дуже багато робити пшиків, і я вас можу впевнити, що, ну, ніхто від цього аромату ще не постраждав. Бо це такий, знаєте, профіль аромату, що і взагалі всі оці аромати, вони, у них такий профіль, що вони такі легенькі, води дуже багато, цитрусів багато, квітів, ну, тобто ці всі аромати, з ними нормально можна витримати навіть там 15 пшиків. Ще один аромат хочу вам показати, і, на жаль, мені теж, я теж повинна перепшикувати цей аромат, це Dolce & Gabbana Light Blue, я його дуже-дуже-дуже люблю. З цим ароматом, ну, не прямо з цим ароматом, а, ну, не з цією пляшкою. Я знайома з ним дуже багато років, 20 плюс років. Це дуже класний аромат, це дуже цікавий аромат, це супер красивий аромат. Так, багато людей їм користуються, але вже не зараз, бо його пік теж вже він пройшов. І, на жаль, мені теж потрібно робити дуже багато пшиків цього аромату. І повірте мені, що, ну, ніхто не страждає від цього, від всіх пшиків, навпаки, насолоджуються. Ще можу вам пару ароматів показати. Це, наприклад, оці два аромати, це Donna Karan. І з цими ароматами, ну, з ними просто неможливо
перепшикати. Ви можете зробити 10 і 20 пшиків. І все добре буде, бо інтенсивність, і зараз я буду вже закінчувати скоро, і закінчу якраз інтенсивністю ароматів. Ці аромати, вони класні, вони приємні. Хочу, щоб ви мені розказали, що ви думаєте про цей аромат. Він дуже старий. Я впевнена, що ви його знаєте. Це Donna Karan Be Delicious. Він, я не знаю, скільки років, 15 та більше, мабуть. Це дуже класний аромат. Дуже-дуже цікавий яблуко. Я знаю, що цей аромат зібрав дуже багато хейта, але, як на мене, цей аромат хейтити, ну, його просто неможливо. І ще є один аромат, який я дуже люблю, і я його перепшикую дуже часто. Бо коли на мені цього аромату багато, цей аромат мене відносить, і неважливо навколо мене, яка погода, який сезон. Якщо на мені оцей аромат, якщо на мені багато цього аромату, це він мені, так знаєте, малює таку картину, що я на пляжі, там, де море, там, де сонця, багато сонця, або, наприклад, вже так сонце вже так сідає, друзі, вечірка якась, фрукти, коктейлі, оце таке. І коли на мені 10-15 пшиків, що б там не траплялось, яка погода, навіть якщо там зима чи осінь і дощ постійно, це просто гарантовано, що у мене буде класний, супер-класний настрій після цього аромату. І ще у мене є пару ароматів, з якими я теж перепшикую. І теж все добре, всім людям подобається. Мені ніхто ніколи не сказав, що ти щось там дуже багато напшикала і що це неприємно. Бувають люди, коли кажуть, о, як ти багато пшикаєш, це коли вони безпосередньо бачать, скільки я роблю пшиків. Але коли вони цього не бачать, ніхто цього не каже. Це теж дуже-дуже так, знаєте, цікаво над цим подумати. Ще два аромати – це Shiseido і це гінза, це перша гінза, а друге – це Льо Паркінзо. Ну, тут немає Паркінзо, це вже Льо Кінзо, це вже перероблена оця версія. Акватична, дуже класний аромат, дуже актуальний навіть зараз аромат. З ним все просто класно, все добре, його можна перепшикати, але з акватичним. Я хочу сказати, щоб ви були трішки обережні, тому що якщо на вас акватичний аромат, не всі так роблять, але декілька акватичних ароматів, вони можуть давати таку... головний біль можуть давати або викликати нудоту. І оцей аромат, такий прозорий, квітковий, класний, з цим ароматом дуже легко перепшикати. І теж, повірте, навіть якщо ви перепшикаєте, то все буде класно і все буде добре. І ще один аромат, і це такий, знаєте, цей аромат, який показує, ну, не просто аромат, а категорію. Ось це, я впевнена, що ви його знаєте, це Midnight Poison. І є така ідея, що якщо аромат старий, ну, не в тому сенсі, що старий, вже, не, вже старий, ні, а в тому сенсі, що його вже немає у продажі, що він дуже багато коштує зараз, його якось, ну, не потрібно його пшикати, бо він дуже багато коштує, забагато там і все таке. Ні, я не дотримуюсь цього. Я використовую цей аромат, і він мені дуже-дуже подобається. Це один з перших пачулі, які... Це пачулі такі, знаєте, комерційні. Ну, бо це Dior. І цей Dior, він продавався у всіх... парфумерних магазинах, бо, ну, я не можу сказати, що це прям перші пачулі, але це один з найперших ароматів, пачулівих ароматів, які зробили оці пачулі для нас
відкрили нам пачулі. Бо до цього аромату більшість пачулі це були, знаєте, такі пачулі, нішові пачулі. І дуже-дуже часто ці пачулі, вони такі були дуже-дуже важкі, дуже такі, знаєте, вологість якась, якісь таке каміння, вологе. Таке, знаєте, не дуже приємне. А це комерційний аромат, комерційні пачулі, комерційна троянда тут є так, також. І це дуже класний аромат, я його дуже люблю, я обожнюю. І я з ним роблю те ж саме, що я роблю, наприклад, з цим ароматом. Я теж роблю багато пшиків, бо мені в цим ароматом класно, мені в ньому приємно бути, знаходитися, і тому я роблю багато пшиків навіть з ним. І на завершення цього відео ще хочу сказати одну річ. Мені здається, люди, я не знаю, чи ви підтвердите це, чи скажете, що тобі щось там не так у тебе щось там з головою, але дуже багато ароматів, котрі я знаю, котрі, наприклад, у мене є, чи у мене були, і якщо я йду до магазину і тестую їх зараз, то я прям бачу, я відчуваю, що ці аромати, які зараз продаються, вони такі водяністі. Це нібито взяли той аромат, який був раніше, і його водою, трішечки додали туди води. Зробили цей аромат більш водянистий, більш такий, розбавили його водою, іншими словами. Мені здається так. І наприклад, навіть одна з жіночок, яка ось працює у крамнички і продає аромати, вона мені теж саме сказала, що так, мені здається, що так воно і є. Я розумію, що зараз, ну, вже доволі довго, як іде ось така, знаєте, зміна деяких там законів щодо ароматів, деякі аромати не можуть більше випускатися з тими нотами, з якими раніше випускалися, бо ці ноти їх роблять там, я не знаю, з якоїсь там квітки з якогось там, з якогось чогось там, і що зараз ця квітка токсична, або зараз ця квітка дуже, дуже дорога, або її не можна зривати, бо це зараз рідкісна квітка, і все оце, всі оці ноти, їх треба замінити якимись другими нотами, і замінюють оце все у лабораторії, роблять есенції і замінюють, ну, лабораторним путем, шляхом оце все. Я все це розумію, але враження таке, що, ну, аромати насправді стають більш такими водянистими, більш легкими. І мабуть, в цьому є ще і така, знаєте, частина моди, бо зараз не модно носити такі дуже, дуже яскраві аромати, як мені здається. Хоча, може, я і помиляюся, бо, ну, величезна частина того, що виходить зараз у крамницях, у магазинах того, що стоїть, це не аромати, як вони там були ще 15 років тому. Це зовсім інше. Це більш таке, знаєте, прозоре, це більш таке легесеньке. До речі, одну річ забула вам сказати, це просто так, щоб коли у 80-х роках, ще одну річ забула, зараз все скажу. Куди я не... У мене є тенденція не застосовувати дуже багато аромату, коли я знаю, що, наприклад, я зараз виходжу з дому, і я зустрінусь там з кимось, чи з друзями, чи що, і я піду, наприклад, їсти. І ось коли я знаю, що через годину я буду їсти, я ніколи не буду
наносити на себе аромати дуже важкі, бо це буде неприємно. У мене таке трапилось. І не один раз, декілька разів таке було, що я зробила таку помилку. Я вийшла з хати, я нанесла дуже багато парфуму, і потім мені було дуже незручно. Мені було незручно, несмачно. І я так думаю, що і іншим людям теж. Тому я це більше не практикую. Я про це пам'ятаю, тому я йду в якомусь там ароматі, роблю один-два пшика. Якщо мені потім хочеться, я можу ще додати, або вже там є якогось там іншого аромату, зробити там леєрінг, один на один аромат, або той самий, але вже потім. І оце той приклад, що я хотіла сказати, що коли у 80-му році вийшов опіум Ів Сен-Лоран, і вийшов вже ж аромат Пуазон Діор, і дуже багато людей, ну, аромати тоді вже були, і були і інші аромати теж, але люди так, ну, прям масово скупляли ці аромати. І на дверях деяких ресторанів було написано «No poison, no opium», тобто ніякого poison, ніякого опіума. І вони, ну, не казали, що це, типу, субстанції, так? Це було якраз про ці аромати. Ну, тому що, уявіть собі, ви ідете їсти, і навколо вас дами з цими ароматами, плюс тоді ще можна було палити у ресторанах, тобто, я так думаю, що запах там стояв такий, знаєте, ну, важкенький. Ось, оце все. Я дуже сподіваюся, що вам подобається, сподобалося це відео. Я дуже намагалася зробити його цікавим. А, до речі, ще один парфум хочу вам показати. Це Origino. Це екстракт де парфум. Це дуже такий, знаєте, яскравий аромат. Він трішечки так на чоловічу сторону трішечки відходить, але я його сама можу, я його сама собі і купила ж. Ну, я, до речі, навіть не знаю, чи ні, він теж його тестував, але не носив. Це я про чоловіка. Ну, коротше, і цей аромат, я іноді його закидую до себе у сумку. І коли на мені, наприклад, є якийсь аромат, я знаю, що протягом дня мені буде потрібно обновити аромат, я не беру той самий аромат, я беру ось цей. І просто роблю ще там декілька пшиків цього аромату, він супер класний. Там бергамот, тут є рожевий перець, тут є мускатний горіх, дуже-дуже класний аромат. Так, я скажу, трішки такий унісекс, але він супер-супер класний. Оце тепер точно все. Я вам дякую і побачимось у середу.